Вже за кілька годин по завершенні вечора пам'яті невідомі пошкодили стенди з фотографіями героїв. Зловмисники зірвали десятки світлин бійців АТО і героїв Небесної Сотні та розкидали їх по землі. На місці вже відпрацювала слідчо-оперативна група, вивчають відеоматеріали, але пошкоджена частина стендів знаходиться поза зоною прямої видимості, розташованих неподалік камер зовнішнього спостереження. Найближчим часом матеріал буде внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Попередньо за статтею 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Ремонтна бригада розпочала роботи, і близько 4-ї години дня портрети загиблих героїв АТО та Революції Гідності були відновлені. Та все ж обурені дніпряни сподіваються, що поліцейські спрацюють так же оперативно і притягнуть зловмисників до відповідальності. Ми возмущені, тому що ну, первое, что приходит в голову, это такое проявление сепаратизма. Это люди, которые, ну, я не знаю, что у них должно быть в голове, чтобы вот надругаться над аллеей Небесной Сотни. И причем эта аллея, как бы все знают о том, что она была создана непосредственно семьями погибших, общественностью и волонтерами. То есть это аллея полностью народная.